уривок, як в версії 4.1 виправити баг із прилиponням. В попередньому відео я показував, як розвертати об'єкт до іншого ShiftD. Проблема в тому, що в новій функції прилипання об'єкти не розвертаються правильно. Тому я думаю, що це баг. І сьогодні я ненароком вирішив цю проблему, читаючи коментарі. От в мене коментарі по другому відео, по другому способу. Тут чоловік, от Олександр, мені написав свій спосіб, як він це робить. І на основі його способу у мене прийшла ще інша ідея, як виправити в новій версії розворот. Показую. Як розверталося раніше? От ставимо ми полігон, ставимо ставимо all repression to target полігон. Іначе повинно, от, якщо я нажму G, B, клік, тут повинно розвертатись, воно розвертається непонятною стороною. Відміняємо. Оці всі додаткові rotation ставить, наприклад, G, B, ставлю, от не розвертається воно тією стороною, що треба. Як вирішити цю проблему? Проблема в тому, що він неправильно плоскость розуміє. Для цього нам треба включити прив'язку Align Rotation to Target. І отут в Options Origins. І от Origins у нас ось стоїть отак. Нам треба поставити правильний полігон. Значить, ми беремо G і клікаємо мишку на полігон. І він став перпендикулярно полігону. Що нам тепер треба? Нам треба його на 180 градусів розвернути. І розвернути не в глобальних осях, а в локальних. Включаємо локальні осі. R, X, 180 градусів. Так, повертаємо глобальні осі. І так, на 180 градусів розвернулись. Тепер можемо відключити цю галочку Origins. І перевіряємо, чи робить цей спосіб. Вимикаємо навіть прилипання оце. Беремо G, B, щовкає на полігон. І тепер цим полігоном розвертається до будь-якого полігона. От якщо просто навіть включити. От воно розвертається навіть без B. Якщо включити переміщення вісь. Так. От. Зараз на якийсь інший полігон наведу, де показово буде. О! О, зараз вісь в мирових координатах, а він неправильний. Значить, нам треба включити локальні координати. От осі стали згідно площині, і ми можемо тепер його рухати в цій площині. Ой, прив'язку треба виключити, щоб вона вже нам прив'язка не треба, ми можемо просто рухати площині і налаштовувати так, як треба. Можемо повертати. Тобто площина вже співпадає. Вся суть в цій галочці. Якщо треба нам приліпити іншу сторону, нам треба опять включити поворот і опять клікнути, нажати G. І клікнути на вісь, і тепер вісь паралельно цій стороні зробилась, тепер ми відключаємо. І тепер ми іншою стороною можемо прилипати. От зараз оттягнемо GB, щелкаємо. Чого воно внутрі утоплено виходить? Зараз. Тому що я цей раз забув, от як включив Origins, я забув розвернути ось Z внутрі. Щоб розвернути Z внутрі, опять нажимаю R, X, 180. От зараз Z повернута всередину, тепер відключаємо цю галочку. І тепер GB. І тепер оцим полігоном, от він приліпляється цим полігоном. От як вирішити фішку із багом по прив'язкам. Все, лайк, підписка.